Добрий ранок, Одеса. Розпочалася 38-ма доба протистояння українського народу російській агресії. Минулої ночі в Одеській області пролунали вибухи. Наразі очікуємо офіційну інформацію. Щодо патрульних поліцейських, то ми продовжуємо нести службу в посиленому режимі задля вашої безпеки. Протягом доби ми опрацювали 1025 викликів. І зараз трошки про дорожню ситуацію. Протягом дня трапились дві дорожньо-транспортні події, в результаті яких травмовано людей. Перша – це зіткнення автівок в Малиновському районі. Друга – це падіння водія мотоцикла та пасажира на проїжджій частині вулиці Академіка Корольова. В усіх випадках постраждалих було доставлено до лікарні, а на місці події працював слідчий. Протягом доби було виявлено 8 фактів керування транспортом у нетверезому стані, з яких 5 водіїв затримано саме в день. Так, вчора вранці в Суворовському районі патрульні поліцейські зупинили вантажівку, водій якої знаходився з явними ознаками алкогольного сп'яніння. Прилад Драгер підтвердив алкогольне сп'яніння більше ніж 6 проміли алкоголю в крові. Водія відсторонили від керування транспортним засобом та склали на нього адміністративний протокол. Зазначу, що водій вже позбавлений права керування транспортом за водіння на підпитку. Протягом ночі було виявлено 7 фактів порушення комендантської години з боку пішоходів. Так, вночі в Малиновському районі патрульні поліцейські зупинили чоловіка. Під час перевірки було виявлено, що в нього документи громадянина країни-агресора. Тож його було доставлено до відділку поліції. Також в Приморському районі зупинили чоловіка, який порушував комендантську годину. І під час перевірки встановили, що він знаходиться в активному розшуку за скоєння кримінальних злочинів. Його також доставили до відділку поліції для подальшого з'ясування справи. Вчора в день було отримано повідомлення про підозрілий предмет біля під'їзду на вулиці Академіка Вільямса. На місце виїхали патрульні поліцейські та вибухотехніки. На місці предмет було знищено. На щастя, загрози для людей не було. Ще раз нагадуємо, в разі виявлення підозрілих предметів негайно телефонуйте на лінію 102. Бережіть себе та своїх рідних. Все буде Україна!